Ви дивитесь відкритий, і з вами новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. Уже восьмий день поспіль Україна дає відсіч російським окупантам. Медики, комунальники, залізничники, рятувальники, фінансисти, журналісти і волонтери тримають свій фронт. Країна бореться, і ми працюємо для вас. Тільки достовірна та перевірена інформація. І далі про події в Україні, області та Дніпрі. Минула доба на Дніпропетровщині пройшла без провокацій та ракетних ударів російської армії. Про це заявив на традиційному брифінгу голова облради, заступник голови Ради оборони Микола Лукашук. Інфраструктура продовжує працювати в штатному режимі, перебоїв з воду, теплопостачанням, електроенергію немає. На блокпостах повний порядок, в регіоні працюють тероборона і військові. Правоохоронці виявляють та затримують диверсантів, повідомив спікер. Регіон забезпечений усім необхідним. Підвозять продукти в магазини, ліки в аптеки. Ситуація в Дніпропетровській області зараз спокійна і контрольована, наголосив Микола Лукашук. Щодо відселення жителів двох районів Кривого Рогу, то це попереджувальний крок через ймовірну загрозу обстрілу одного з військових об'єктів міста. Ми розуміємо, яка зараз тактика нашого ворога, що він перед атакою завжди б'є по військовим об'єктам. Але ми всі знаємо, що ці військові об'єкти за часи нашої незалежності фактично розбудувалась поруч інфраструктура і мережа. І з метою того, щоб ракетний удар, який може бути нанесений, була дана команда про те, щоб звільнити Макулан, центральний міський район міста Кривого Рога. На Дніпропетровщині почали діяти антидронові групи. Групи, які оперативно виявляють та ліквідовують дрони, працюють у Дніпрі та Кривому Розі. Про це повідомив заступник начальника головного управління Нацполіції в області Володимир Богоніс. Він попросив мешканців повідомляти про безпілотні апарати в небі і додав, ситуація в області спокійна та контрольована. Вдень та вночі правоохоронці виявляють та знешкоджують диверсантів і наводчиків. На вулицях Дніпропетровщини понад 80% особового складу Нацполіції. Дійсно, дронів стало менше. Фактично, за минулу ніч було тільки три виклики, де було повідомлення, що літали безпілотні певні об'єкти. І це завдяки тому, що в нашому місті і в Кривому Розі почали працювати антидронові групи. Ми будемо збільшувати кількість таких груп. І тому повідомляйте нам про те, якщо побачите десь дрон, але ми сьогодні зробимо ще певно таку для вас поміточку або пам'ятку, в якій розкажемо, як правильно виявляти ті дрони, що є дроном. Найбезпечніші укриття під землею. Підземні паркінги, метро або навіть каналізаційні люки найкраще захищають від авіаційних ударів. Про це розповідають в головному управлінні ДСНС області. Що стосується підвалів житлових будинків, то тут все залежить від особливостей самого будинку, коли зведений та який має проєкт. Якщо обстріл вас застав у квартирі, то необхідно знайти несучу стіну і лягти на підлогу біля неї, подалі від вікон та дверей. А якщо авіаційний удар застав вас у машині, необхідно вийти з неї та відбігти від будинків поблизу. Найбезпечнішим укриттям стане канава чи якийсь природній бугор. Але обов'язково, де б ви не знаходились, потрібно мати із собою найнеобхідніші речі. Є так зване правило трьох. Це 3 хвилини без повітря, це 3 дні без води і 3 тижні без їжі. Тобто, коли ви спускаєтеся в сховище, майте при собі як мінімум, питну воду і їжу на якийсь певний час, теплі речі, обов'язково документи. У Дніпрі працюють пункти прийому допомоги для переселенців. Вони по вулиці Марії Кюрі 5 та Січових Стрільців 2. Працює координаційний штаб волонтерів за адресою Січеславська набережна 29А. Там, кажуть, на сьогодні потрібні ліхтарики, спальні мішки, газові горілки, берці. Також обігрівачі та ноутбуки. Завжди актуальні запаси їжі – цукор, чай, консерви, сухофрукти та крупи. У нас налагоджено напрямки допомоги переселенцям, медицина, курси, в тому числі логістика, авто з регіону та міста. Ми співпрацюємо з іноземними медіа, які пишуть щодня та знімають матеріали про нас саме в нашому штабі. Базовою потребою є військові, звичайно. Ми на сьогодні всі сили, потужності направляємо на забезпечення наших військових. Медики постійно потребують аптечки. Йде збір допомоги для породіль та немовлят.
У координаційному штабі кажуть, сьогодні допомоги волонтерів потребують опорні пункти в різних районах Дніпра. Вони у місцевих школах та будинках культури. Там чекають усіх, у кого є бажання і кілька вільних годин. Допомога рук, допомога волонтерів необхідна саме в опорних пунктах, яких дуже багато, в них кожного свої потреби. Це як і сортування, фасування, збір допомоги. Тому, будь ласка, оберіть той пункт, який найближче до вас, якщо у вас є така змога. І навіть ви не можете допомогти чимось матеріальним, що необхідно наразі нашим воїнам або переселенцям. Ви можете зробити це своїми руками, тому що люди приносять дуже багато допомоги. Єдині новини. Якщо у вас раптом зник телевізійний сигнал, не турбуйтеся. Поки фахівці відновлюють ефір, отримувати інформацію можна через інтернет-радіо radioplayer.ua. Наразі користування каналом не тарифікується операторами «Київстар» Live. Незабаром підключиться і Vodafone. Можна завантажити мобільний додаток цифрового безкоштовного радіо. Наразі національний марафон транслюють усі телеканали. Місцеві з перервою на власні новини. Паралельно мовлення в YouTube, TV-кампанії та в радіоефірі. Є підтримка без обмежень. Відтепер ковідну тисячу можна витратити на будь-які продукти чи товари. Програма вже не має обмежень на конкретний напрямок бізнесу. Про це заявив в Міністерстві цифрової трансформації України. Кошти за дводозну імунізацію прийматимуть всюди, де є розрахунок карткою. У міністерстві також нагадали, що ці гроші можна відправити на допомогу Збройним силам України. Петиція про закриття неба над Україною набрала потрібний мільйон підписів. Про це повідомили в соцмережах Верховної Ради. Після перетину позначки за мільйон голосів петицію передали на розгляд до НАТО. Нагадаємо, після початку війни Росії проти України на європейському сайті Open Petition було зареєстровано петицію із закликом до країн НАТО повністю закрити небо над нашою державою, щоб зупинити авіаудари російських окупантів. Свої підписи протягом цих днів залишали люди зі всього світу. Серед вимог українців – закриття повітряного простору над Україною, надання військової допомоги Києву та підтримка українського народу, як це було зроблено, зокрема, в Ізраїлі. Світ підтримує Україну. Світ проти війни, яку розв'язала Росія в центрі Європи, виступають зірки Голлівуду. Актори, музиканти, письменники закликають Путіна негайно припинити кровопролиття. Хто зі світових селебриті, так само, як і ми, молиться за свободу України? Дивіться далі. Я молюся за людей в Україні. Оскароносна актриса та посол доброї волі ООН Анджеліна Джолі – одна з перших серед світових зірок підтримала Україну і організувала допомогу біженцям. Я і мої колеги зосереджені на тому, щоб зробити все можливе для забезпечення захисту та основних прав переміщених осіб та біженців у регіоні. На боці українського народу кіношний стронгмен Арнольд Шварценеггер. Мене декілька разів просили про інтерв'ю. Але я вважаю, що зараз ці новини мають бути орієнтовані на тому, що відбувається в Україні, на трагедії, яка розбила наші серця. На червоний хідник корейсько-американська акторка Грета Лі вийшла у вбранні синьо-жовтого кольору, а Майкл Дуглас взяв хустинку кольорів прапора України. Слідом за акторами закликала Росію припинити кровопролиття й популярна співачка Мадонна. Зірка записала відеоролик, де порівняла Путіна з Гітлером. З Україною і американський письменник Стівен Кінг. У своєму твіттері король жахів опублікував світлину, де він у футболці синьо-жовтих кольорів. Зазвичай я не публікую свої фотографії, але сьогодні виняток. Біль України сьогодні розділяє весь світ. З Україною в серці – всі цивілізовані країни. З Україною в душі – весь український народ. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Висловив підтримку Україні американський актор і сценарист Мікі Рурк. It's Mickey. I just wanna say to you, we're thinking about you and the people of Ukraine and Vladimir sending you and Vitaly blessings. All we do is pray for you and the people of Ukraine and God bless you and I hope this shit comes to an end soon.
І ще інформація наостанок. Генеральний штаб ЗСУ просить не розповсюджувати повідомлення про наслідки російських обстрілів в режимі реального часу. Це додаткова інформація для ворога. Окупанти можуть коригувати ракетно-бомбові атаки. І якщо хтось думає, що українці злякаються чи зламаються, він не знає нічого про Україну. Борімося і поборемося. Ніколи українці не будуть під катами на своїй землі. Слава Україні, слава героям, слава українському народові! Thank you.